тут поліцейські, котрі служать у патрульді поліції 2 роки. Навпроти в одностроях із шевронами без відзнак новобранці, які тільки присягають на вірність народу України. Я усвідомлюючи високу відповідальність. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Дотримуватись Конституції та законів України. Старші офіцери нагадали новачкам засади роботи поліцейського патрульного, серед яких виконувати професійний обов'язок інколи й ціною власного життя та не зрадити всенародну довіру. Лейтенант Олег Костенко каже, бажаючих стати поліцейськими було досить, але відбір був жорсткий з усіх дисциплін. Був доволі жорсткий відбір з самого початку, починаючи від фізичної здачі заліків з фізичної підготовки, комп'ютерного тестування на загальні знання. В середньому один з 4 пройшов. Тетяна Хоптинець – одна із 4, якій пощастило скласти іспит. Дівчина каже, найважче було зі складанням нормативів із фізичної культури. Біг 1000 метрів і для мене віджимання, але я зробила це. Було важко, я довго до цього йшла. Багато хто в мене вірив, і я не мала права їх підвести. 52 хлопців та дівчат відтепер також стежитимуть, аби на вулицях краю панував закон. Ілона Ярмолюк саме з цієї причини вирішила стати поліціянткою. Причина, щоб покращувати українське життя, щоб було краще жити в Україні. Дехто з новобранців уже сьогодні заступають на чергування. Їхній старший товариш та командир, лейтенант Павло Єгрушов, згадує своє перше в житті патрулювання. Було трохи страшно, але було цікаво. Ми були з натхненням, заступали. Пройшло дуже, дуже, скажімо так, енергійно, але було весело. Було багато незрозумілого, так як теорія від практики трохи відрізняється. Але ми справились гарно. Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску.